Стан дотримання прав людини у Закарпатті обговорили на зустрічі з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем, який перебуває у краї з робочим візитом. До діалогу долучилися очільники краю, представники правоохоронних та самоврядних органів, підприємств та установ. Ми суспільство повинно, крім своїх прав, пам'ятати про свої обов'язки. Важливо це пам'ятати, що ми є європейське цивілізоване суспільство, яке, я надіюсь, дуже швидко буде в Євросоюзі, і дуже непросто балансувати всім. Це стосується всіх представників органів влади, і правоохоронних органів, і просто людей, тому що питання рівності в цілому і дотримання поваги один до одного починається з сім'ї. Забезпеченням усього спектру прав людей на Закарпатті відтепер опікуватиметься представник омбудсмана Андрій Крючков. Його офіційно представили на зустрічі і презентували Центр захисту прав людини у краї. Це буде сучасний хаб в Ужгороді з широким функціоналом. Також підняли питання роботи з родинами військовополонених, нацменшин, так зване угорське питання, а також ромське. Окремо зупинилися на позитивному досвіді регіону у підтримці ВПО та релокованого бізнесу в умовах війни. Область є унікальною. 80% у нас гірська місцевість, де знаходяться населені пункти, де людям потрапити до міста Ужгород – це в них життєва подія. Ми намагаємося все зробити, щоб ми були найближче до людей. І також у нас є вже унікальний той випадок закарпатський, де вперше в Україні в районному центрі в місті Хуст відкрито громадську приймальну повноважень Верховної Ради з прав людини. Будемо продовжувати робити це далі, будемо зробити виїзні візити в громади, які в гірській місцевості знаходяться, щоб ми були на ближче до людей. Особливу увагу приділили роботі з сім'ями військовополонених та зниклих безвісти. Адже люди мають чітко розуміти, як діяти і що точно не треба робити. Не надавайте в публічний простір будь-яку інформацію, яка стосується вашого рідного чи рідної. От взагалі це не треба робити. По-перше, ми не знаємо, де він знаходиться, ми не знаємо відношення російської сторони. Росіяни моніторять весь інформаційний простір в Україні. Коли вони отримують інформацію, вони її точно будуть використовувати проти наших громадян. Тому перше, публічність заважає. Друге, що треба робити? В першу чергу треба звернутися до Національної поліції, написати заяву, проходити юридичні всі стадії отримання витягів, оформлена офіційною процедурою, щоб продовжувала приходити соціальна вже допомога від держави. Звернення окремо до координаційного штабу з питань поводження військовополонених. Це єдиний орган, який діє. Точно не треба вестись на якісь телефонні дзвінки, на якісь шахраїв. Омбудсман назвав і проблеми, з якими стикаються у роботі. Зокрема, це недопрацювання військкоматів та органів СБУ, відсутність зв'язку слідчих з родинами, а також пасивність представників Червоного Хреста. Зокрема, у частині моніторингу і оприлюднення світовій спільноті умов перебування полонених на стороні агресора. Тортури. Друге – це умови тримання. Це величе, я коли називаю умови тримання, ви повинні розуміти, що нашим полоненим не надають достатньо їжі, води, медичного забезпечення, їх тримають в камерах просто переповнених. Результат бачить весь світ. Є хлопці, які знаходились в одиночних камерах під 6 місяців, взагалі без жодного спілкування. 29-го буде вже рік, як в Оленівці офіційно, публічно стратили наших військовополонених. Вони виходили з Маріуполя, вони виходили в присутності представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй. Їм обіцяли максимально швидко повернення через процедуру обміну. Їх всіх верифікували, вони отримали юридичний статус військовополонених і їх цинічно вбили. Яка була реакція світу? Ну, вкотре глибоке занепокоєння. Ну, скільки можна ще вважати, що слова можуть зупинити росіян? Озвучив омбудсмен і статистику. 2576 українців вдалося повернути. З них 144 цивільних, 358 дітей. Працюють і надалі над досконаленням механізму обміну.